Бюджетний процес став відкритим. Уряд вперше публічно обговорив перспективні бюджетні плани і видатки. Державний бюджет 2017 року має бути не бюджетом проживання, а бюджетом економічного та соціального розвитку. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час зустрічі із регіональними ЗМІ. Уряд вніс вчасно цей проект бюджету на 2017 рік в парламент, так як передбачає процедура, до 15 вересня. Знаєте, для нас було дуже важливо поступати чесно. Ми хочемо якісної дискусії, ми хочемо обговорення. Ми хочемо, щоб всі чітко розуміли, які пріоритети в бюджеті 2017 року, які ми ставимо завдання, які перед нами стоять виклики, що ми хотіли би змінити, використовуючи такий інструмент, як публічні фінанси, публічний бюджет. І тому і внесення бюджету вчасно, і можливість декілька місяців, так як передбачає процедура, проводити дискусію, це і є внесок в те, щоб ми консолідували зусилля над прийняттям чесного бюджету, не популістичного, бюджету, який є реальним, який дасть можливість нам змінювати ситуацію в країні. Більше того, цей бюджет має бути не бюджетом проживання, а це має бути бюджетом, який дасть можливість і розвити національну економіку, тому що дуже важливо, щоб ми формували наші ресурси або наші видатки безпосередньо з того, що ми можемо консолідувати в бюджет. І тут є багато питань, про які ми можемо сьогодні поговорити. Ну, в першу чергу, як я вже і сказав, ми внесли чесний бюджет і по процедурам чесний, і в видатках, які підкріплені реальними доходами. Безумовно, як ми його не встигли ще внести, як його почали вже критикувати, навіть, і це дуже добрий знак, не читаючи його. Це дуже добре, оскільки ми розуміємо, що питання є дискусії професійної, а є питання, ну, політиканства, від якого ми поки що нікуди не ділись з вами. Уперше за роки кризи уряд змінив відповідно до ситуації пріоритети бюджету розвитку. Створює фонд енергоефективності, дорожній фонд, суттєво підтримує АПК. Ці три кити мають стабілізувати хитке становище економіки з поступовим зниженням в трьохрічній перспективі інфляції до 5,2% та щорічним ростом ВВП на 4%. А прожитковий мінімум роститиме швидше, ніж інфляція, пообіцяв Володимир Гройсман. То ми передбачаємо зростання приблизно біля 17%. В загальному вимірі бюджет зросте з 749 мільярдів гривень на 876,9 мільярдів. Структура доходів практично залишається незмінна, з'являється тільки дорожній фонд. Ви бачите, він тут є червоним. Це означає, що ми абсолютно повністю змінюємо систему фінансування українських доріг, як їх утримання, так і безпосередньої реконструкції і капітального ремонту. Ми приїхали зі всієї України, і думаю, що кожен із вас може сьогодні сказати, що в автодорожньому господарстві чи в реконструкції і ремонту доріг сьогодні відбувається набагато більше робіт, ніж це було, ну, за принаймні там останніх, напевно, там років 5. Ви можете це, а можливо і більше, ви можете це пересвідчитись. Десь в якійсь області йде краща робота, в якійсь вона трошки гірша, але це все залежить від спроможності на місцях якісно організувати роботу. Бюджет є збалансованим, ми є в обмеженнях, це 3% дефіцит. В цьому році, в 16-му, цей дефіцит мав дорівнювати не більше, ніж 3,7%, в 17-му році це вже 3%. Це означає, що ми повністю виконуємо параметри щодо збалансованості. За словами прем'єра, з держбюджету на дорожній фонд буде направлено трохи більше 14 мільярдів гривень. Також уряд планує створити в Україні конкурентний ринок електроенергії. Зокрема, посадовець пояснив, чому країна мала перейти на ринкову ціну на газ. Саме за рахунок нарощування видобування Україна планує перестати імпортувати газ для населення вже до 2020 року, прогнозує прем'єр. Окремо акцентує на тому, що цьогоріч держбюджет соціально орієнтований. Зокрема, зарплати педагогів зростуть на 33%, на 20% медичних працівників. Закладаємо зростання мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму, і ви бачите, що на 1 грудня, відповідно до нашого рішення, а наш уряд прийняв рішення, що з 1 грудня такі стандарти зростуть на 10%. Це буде означати, що фактично з 1 грудня вже плюс 10%, це буде 1600 гривень, дорівнює зараз 1450. Ну і далі двократне, двоетапне зростання до 1762 гривень. Зрозуміло, що для нас це є
цифру, яку ми можемо зафіксувати, але ми будемо все робити для того, щоб збільшити ці стандарти протягом наступного року. А насправді в цьому році було заплановано 10% зростання. Ми прийняли рішення, і в цьому році це зростання буде дорівнювати 15%. Також проєктом передбачена 100% оплата ліків, які держава має надавати безкоштовно. Наболілою і дещо парадоксальною для уряду лишається проблема підтримки пільговиків. Якщо сьогодні ви подивитесь на ту кількість пільг і пільгових категорій, то сьогодні навіть уже якось не солідно, не належите до якоїсь пільгової категорії. Ви сьогодні складно знайти сьогодні людину в Україні, яка б не мала право по закону на певні пільги. Але якщо подивитися на те, як вони реалізуються, то якби вони реалізовувалися в повному обсязі, так як це передбачено законами, нам не те, що нинішнього бюджету, нам би бюджету 5-річних українських бюджетів, напевно, б не вистачило. І тому в умовах дефіциту кошти на забезпечення пільг розподіляються яким чином? Якщо пільговик живе, умовно кажучи, в Києві, він може користуватися 4 видами транспорту, да? Метро, трамвай, тролейбус і автобус. Якщо він живе в селі, він жодним видом транспорту міського, пасажирського користуватися не може, хоча має право. Якщо людина одна їде по путівці, як пільговик, то інший не їде. І таким чином, маючи право, далеко не всі, не кожен пільговик може реалізовувати своє право. Це створює диспропорцію і це створює певні проблеми. А крім того, якщо ми подивимося на те, як держава відшкодовує кошти за пільги, то достатньо подивитися на наш міський пасажирський транспорт в будь-якому місті, подивитися на приміський транспорт в електричках, да? І зрозуміти, що фактично, чому вони в такому убогому вигляді? Тому що в нас є пільги, за які ніхто не відшкодовує вартість. Як вийти з цієї ситуації? Очевидно, потрібно перейти від системи натурального надання преференцій до грошових компенсацій за ті чи інші пільги. В нашому суспільстві є різні пільгові категорії. Вони мають право на різну кількість пільг. Якщо їх всіх систематизувати і потім ці пільги монетизувати, тобто виплачувати в грошовій формі, то після цього можна буде сказати, що гроші, які виплачені людині, вона може використати так, як вона вважає за потрібне. Але при цьому вона буде на рівні з іншими громадянами платити за товари і послуги. В цьому, власне кажучи, полягає ідея. Якщо ми перейдемо на такий варіант взаємовідносин між людиною і державою, так, 100%, як би ми хотіли, ми пільги не забезпечуємо, враховуючи фінансові можливості держави, але кожен пільговик отримає ту частку фінансової компенсації, яку він сьогодні мав би право, но отримав чи не отримав, залежало від того, де він проживає. Що держава повинна відійти від бажання всіх щасливити і перейти до принципу А, що єдиним критерієм надання допомоги є матеріальний стан людини, Б, її неспроможність самотужки поліпшити власний добробут, на що повинні бути об'єктивні причини. В цьому відношенні мова повинна йти про перехід до принципу «гроші ходять за людиною». Ми повинні відійти від тих елементів колишнього радянського минулого, коли ми надаємо перевагу колективним формам допомоги перед індивідуальним. Так, за інформацією міністра соцполітики Олександра Реви, з моменту введення соціальної соцдопомоги матерям-одиначкам в Україні минуло 15 років. За цей час їх кількість зросла у 22 рази. Міністр переконаний, держава платить жінкам, які перебувають у громадянському шлюбі. Відтак маємо невтішний підсумок. Кожна п'ята дитина в Україні офіційно не має батька. Чи потрібно підтримувати одиноких матерів? Одразу скажу, обов'язково. Тому що життя складається дуже по-різному, і цих жінок обов'язково потрібно підтримати. Ну, по-всякому. Держава зобов'язана дбати про всіх своїх громадян, в тому числі маленьких. Що ж у нас відбулося на сьогоднішній день? Третє питання. Яким чином це робити? Так? Що у нас відбулося на сьогоднішній день? За 15 років з моменту введення спеціальної державної допомоги матерям-одиначкам, кількість матерів-одиначок виросла в 22 рази. А тепер просте питання. Це природній процес чи не природній процес? Є тут якісь проблеми і перекоси? Я думаю, кожен із присутніх може дати сам собі відповідь на це питання. Свого часу це називається ефект Кобри.
В Індії вирішили боротися з кобрами. Яким чином? Ну, повзають, людей кусають, люди гинуть, да? Вирішили, розумна чиясь голова, давайте ми заплатимо людям за кожну кобру, яку вони вбили. Ну, народ кинеться ловити кобр, там їх стане менше, там заплата. І через деякий час крива смертності від укусів змій стала падати. Визнали експеримент вдалим і продовжили платити. Через деякий час крива почала підніматися. І чим більше кобр здають, тим більше укушених і загиблих. І хтось нарешті додумався і каже, давайте припинимо платити. Припинили. І тут, після того, як припинили, різко всплеск знову загибелі людей. Чого? Виявляється, ну ходити по джунглям і ловити кобру – це накладно, коли їх все менше і менше. Народ почав їх розводити. Тому що за це платять. Чим більше здаси, тим більше отримаєш. І коли перестали платити, що з кобрами зробили? Їх випустили, відповідно, крива стрибнула до небес. От коли ми сьогодні бачимо зростання в 22 рази кількості людей, які, жінок, які є одинокими мамами, то ми повинні бачити іншу річ. Кожна п'ята дитина в Україні сьогодні офіційно батька не має. Вона народжується поза шлюбом. І виникли унікальний інститут, ну він в усіх країнах існує, але таких масштабів, як у нас, напевно, в жодній країні нема. Це інститут громадянського шлюбу. Ти хто? Я громадянський чоловік, я цивільний чоловік. Тобто він начебто є, як той суслик, да? Але насправді його нема. Звідси насильство в сім'ї, да? Ну а що, б'ються, а він хто такий? Він ніхто. Які він має права по відношенню до дитини? Ніяких. Які в нього обов'язки по відношенню до дитини? Ніяких. Та ще й держава за нього утримує його дитину. Красота. Тобто, коли сім'я нормальна, класична, ми платимо допомогу при народженні дитини і все. Якщо батька ми викреслюємо як непотрібний елемент із цієї системи, ми ще що робимо? Платимо премію за неукладення шлюбу. І ось наряду з тіньовою економікою, з тіньовою зайнятістю у нас виник інститут тіньової сім'ї. Серед інших пріоритетів держбюджету – підтримка малих та середніх фермерських господарств, реструктуризація шахт, просування українського експорту на світові ринки, підвищення ефективності української дипломатії, подальша децентралізація та обороноздатність.